З появою лабораторії, яку називають STEM-центр, тобто місцем, де використовують сучасну апаратуру та методи для досліджень, навчання у ліцеї стало цікавішим, каже майбутній електромеханік Андрій Лещук. Зараз він освоює 3D-принтер. Говорить, тут найважче моделювання. Ми тут виготовляємо різні речі. Наприклад, якась маленька річ, яка, наприклад, шестерня в принтері, вони віддільно ніде не продаються. Їх можна буде також змоделювати, надрукувати. І такі речі з пила, пластику будуть навіть крепші, ніж обичні пластики. В іншій лабораторії майстер виробничого навчання Євгеній Панасюк показує, з чим працюють, навчаючи робототехніки. Ця програма розрахована на учнів від 14 до 17 років, а викладати можуть не тільки вчителі інформатики, а й математики, тому що все базується на математичних алгоритмах. Тут знаходяться різноманітні датчики, також, щоб не тільки там навчити складати роботи, а й пристрої автоматизації. Тобто там якась система «Розумний будинок», наприклад. Один комплект близько 3000 гривень. Тобто, ну тут достатньо. Тут пише, що забезпечує 72 години, але по нашій програмі спокійно можна 2 семестри від цього. Це виходить компонентна база, резистори, конденсатори, транзистори. Ну, це що ми вчимо на виробничому навчанні. І, тобто учні вже переходять на гурток, вже підготовлені, тому що вони це вивчали на виробничому навчанні. Ще одна оптимізація у майстерні радіомеханіків. Робочі місця студентів обладнані спеціальними моніторами, на яких учні спостерігають, що робить викладач, а потім повторюють. Використовуючи STEM-технологію у навчанні, учні не тільки вивчають теорію, а й практично все відпрацьовують, показує заступник директора з навчально-виробничої роботи Хмельницького професійного ліцею електроніки Олег Мартинюк. Закінчується тема, і учень може сам себе перевіряти, бо продемонструй, де знаходиться у нас клавіатура, да, ну саме простеньке, він показав і сам себе може перевірити. Це, як кажуть, на основі такого в нас працюють в основному всі наші засоби навчання. Загалом у STEM-центрі працює 3 лабораторії. Це робототехніка, 3D-друк, веб-дизайн і 4 майстерні із електромеханіки, радіомеханіки, монтажу системи вентиляції та оператора телекомунікаційних послуг, розповідає Олег Мартинюк. STEM, так, це проєктна діяльність, тобто тут робота не одного викладача, це може бути спільна робота деяких викладачів, і результат їх роботи виходить досить суттєвий. Це і створення розумного будинку, це і робота метеостанції, це і створення роботи якоїсь 3D-моделі. Додає, з появою STEM-центру успішність учнів та зацікавленість до предметів зросла. Якість покращилась, тому що учні не просто вивчають те, що їм пропонується навчальною програмою, а учні можуть реалізувати якісь свої власні ідеї і більш досконало вивчити ту чи іншу професію, відповідно, як результат, це покращення підготовки кваліфікованого робітника в цілому. Катерина Шевчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.